На сьогодні будемо завершувати розгляд лінійного криптоаналізу та всього, що з ним пов'язано. Це буде дуже-дуже оглядова лекція, тому що ви вже бачили з самої теорії лінійного криптоаналізу класичного, що там все трошечки важкувато. Ну, тут воно буде ще важче. І знов-таки в дуже багатьох випадках якоїсь формальної теорії, яка б дозволяла встановлювати стійкість до даних методів криптоаналізу, її нема. Воно все із соломних паличок. Але дає якісь результати, є якісь оцінки. І головне, знов-таки, це ідеї. Це ідеї, які застосовують для криптоаналізу, які ви повинні так чи інакше знати. Отже, перше, що в нас є, я в багатьох випадках навіть не буду намагатись вигадати якусь українську назву, тому що це якось... Я не знаю, як це зробити. Множинні лінійні апроксимації, так? Ідея, яку ми проговорювали, коли алгоритм М1 обговорювали, і вона в певному сенсі протилежна ідеї лінійних оболонок, так? Тобто у нас є апроксимації з виду трійної лінійної комбінації, так? Лінійна оболонка брала ось цю частину і проганяла всі можливі значення гамака, так? Ну, всі можливі значення маски гамма. І це була сукупність, яка давала нам певну лінійну кореляцію. В цьому множинних апроксимаціях гамма фіксується, а ми навпаки змінюємо альфа і бета. Тобто ми накопичуємо певну множинну апроксимацію для даного фіксованого ключа. І дивимося, чи дозволяє нам це щось зробити, чи не дозволяє. Дозволяє. Щонайменше воно дозволяє нам зменшити складність. Так, це в нас хто? Каліський Ропша. Вони, здається, перші, хто це досліджував. Вони показали, що якщо в нас використовується декілька незалежних лінійних апроксимацій, тобто одна апроксимація там з кореляцією епсилон нуль, а і тут багато апроксимацій з кореляцією епсилон нуль, епсилон один, там епсилон де якесь, так? Тобто перша така сама, як тут. Ось, а тут там ще якісь кореляції з таким самим гамма, але з іншим альфа і бета. То можна побудувати атаку, складність якої буде більша, вибачте, менша за складність оцієї, на коефіцієнт в сенсі воно буде пропорційно кількості апроксимацій, які ми використовуємо. Знову таки, це складність при такій самій імовірності успіху. Ну і якщо там ретельно підібрати ці апроксимації, то можна тут суттєво зменшити цю складність. Потім було ще декілька робіт, які узагальнили методику, тобто там атаки будувались більш складним шляхом, але більш точно. Намагалась певним чином позбутись вимоги до незалежності цих апроксимацій, тому що це дуже сувора вимога насправді. Ми бачили, як з атаками бумерангів вийшло. Ось.
Потім саму концепцію було узагальнено у ідею багатовимірних лінійних апроксимацій. Тобто розглядалась не одна статистика на сукупності таких апроксимацій, а дійсно векторна статистика із багатьма такими апроксимаціями. Тобто там підмінювалася статистична гіпотеза, яку треба розглядати. Вона стає тут багатовимірною, там відповідно інший апарат. Ось. Ну і факт, який не стосується криптографії, але чомусь саме в цьому напрямку дуже багато зробила жіноча збірна криптографії. Тобто там знов-таки це Кайса Ніпер. І, ну, мабуть, це її постдоки, але я не знаю насправді, але значить, це Мія Хермелін, Селін Блонде, ну і там ще Маріна Мін'є. Ось. І це роботи 2005-го-посьогодення. Ось. Ну, там, щоб копатись, це треба знов-таки статистику, таку сувору статистику, вмикати. Ні, навпаки, вмикати. Так. Да. Але ідея ви зрозуміли, так? Тобто замість однієї апроксимації використовуємо багато апроксимацій. Все важливо. Так, далі. Друга ідея. Білінійний криптоаналіз. Хтось пам'ятає, що таке білінійна форма? Та, це було дуже добре. Отже, ми розглядаємо функції ось такого виду, де альфа і бета це вектори, а це матриця. Ось. І відповідно, ну, якщо брати це як функцію від двох змінних, ну, двох наборів змінних, так, як бітів х і бітів у, це буде квадратична функція. Але якщо зафіксувати одне з цих значень, то за іншою змінною це буде лінійна функція. Ну, тому це білінійна. Ось. Ну і відповідно, якщо ми підберемо гарну апроксимацію такого виду, ось, між входом та виходом нашого шифра, ну, то може взагалі всю схему лінійного криптоаналізу застосувати із замінною статистики на ось цю. Ось. І це перші роботи були Ніколя Куртуа, також, здається, 2004. Перетовар було може помилятися. А я не написав. Куртуа взяв DES, для нього знайшов ці білінійні апроксимації. Тобто він, ну, фактично вручну підігнав залежності між бітами входу та виходу. Для нього це була робота в напрямку, ну, проєксувалася так, я вам розповідав вже. Куртуа на початку 2000-х стверджував, що може звести будь-який шифр до системи квадратичних рівнянь і розв'язати її універсальним методом, який розв'язує довільні системи квадратичних рівнянь. А потім вийшло, що ні. Тому тут таких методологій не існує наразі. І там алгоритми, які гірше заповнені перебір. Але, ну, ось це саме один з можливих випадків побудови системи квадратичних рівнянь, що описують шифр або апроксимують його. Ось. Потім були ще роботи Кнутсон Ровшен, звісно. Вони розглянули, що можна з цього зробити, і висновок там не дуже впішний насправді. Тобто метод є. Якщо ви дійсно знайдете таку статистику,
з дуже нерівномірним розподілом, то ви можете побудувати атаку, але невідомо, як їх шукати. Тобто тут навіть метод гілоких границь, який ми застосовували для пошуку диференціалів та лінійних апроксимацій, він тут буде лежати, тому що ну, тут фактично є зворотній зв'язок, і ну, дуже погано з цим працювати. Відповідно, якщо ми не знаємо, як шукати такі апроксимації, то в нас буде великі проблеми з доказом, що їх не існує. Тому що не існує таких апроксимацій, які будуть... Ну, вибачте. Не існує апроксимації, придатної для побудови атаки. Ось. Є окремі поодинокі роботи, ну, зокрема, Олексійчук також цим займався. Для певних дуже конкретних схем шифрування, то, скажімо, для схеми Фейстеля, у якої один раунд є, один раунд, ну, раундова функція є СП-мережею, так? Ну, один шар з блоків і одне лінійне перетворення. Отам можна якось звести до аналізу з блоків і довести, що таких апроксимацій не існує. Але вже така ситуація дуже складна. Для інших шифрів там взагалі не зрозуміло, що робити. Ось. Але повинні знати, що таке теж існує. Да? Так. Йдемо далі. Аналіз кореляції з поворотом. Аналіз апроксимації із нульовою кореляцією. Тут є відповідність із аналізом неможливих диференціалів. Тобто ми розглядаємо лінійні апроксимації нашого шифру, які ніколи не можуть виникнути. Тобто в них завжди кореляція дорівнює нулю. Тобто вони рівноймовірні за будь-яких вхідних даних, за будь-яких ключів. Ось відповідно там змінюється трошки схема атаки. І, ну, не дивлячись на те, що воно виглядає дуже схоже на аналіз неможливих диференціалів, там є дуже суттєві відмінності. Так, ну, мабуть, о, схема. Значить, знов таки, ми шукаємо апроксимацію, яка має нульову кореляцію. Схему атаки у вигляді, ну, із застосування до алгоритму 2. Так. Далі. Ми повинні прогнати багато текстів. І на цих текстах обчислюємо, ну, вибіркову кореляцію цієї апроксимації. Ну, знову, як в алгоритмі М2. Для кожного значення ключа розшифровуємо на один раунд, одержуємо статистику, обчислюємо кореляцію вибіркову. Так? Серед множини тих ключів, для яких у дорівнює нулю, коректний буде.
Ось. Дивіться, в чому відмінності. По-перше, на відміну від класичного лінійного криптоаналізу, ця атака є одностороння. Правильний ключ буде завжди знайдено. Але можливо із певною кількістю некоректних ключів. То тут маємо... ймовірність помилки. Так, нагадуємо. Перший рот — це false rejection. От false rejection тут має нульову ймовірність. Ми не можемо на коректний ключ сказати, що він некоректний. Тому що для коректного ключа він буде завжди нуле. А другий рід. Воно знов-таки через апроксимацію нормальними розподілами виводиться. Ось тут в мене записано результат. Це буде. Ну, взагалі кажучи, не дуже великою. Так? Тобто корінь з кількості можливих вхідних блоків. Навіть не по довжині ключа, а по довжині блоку оцінюється. Ось. Відповідно, ну тут через цю оцінку можна сказати, скільки ключів у нас виживе після тесту. Так, і це буде, ну, там можна перебрати, яку треба, щоб знайти коректний ключ. Але для того, щоб ця атака працювала коректно, оце значення повинно бути обчислене коректно. Щоб його обчислити коректно, треба прогнати через тест щонайменше половину можливих вхідних блоків. Ну, краще всі, але виводили оцінки, ну, хоча б половину. Якщо менше половини, то ви просто будете некоректно обчислювати вибіркову кореляцію і все. Ну, ваш тест починає працювати некоректно. Тому... Кількість текстів, яка нам потрібна, ну, вона доволі велика. І тому зауважимо, тут стоїть слово «обираємо». На відміну від класичного лінійного криптоаналізу, який є атакою із відомими відкритими текстами, це атака з обраними відкритими текстами. Бо якщо ми будемо просто спостерігати, то кількість виборки, щоб там містилось різних значень, що не менше половина можливих, ну, вона буде суттєво більшою за загальну кількість можливих значень. Є оцінки, знов таки. Ну, якщо ви просто будете генерувати випадкові значення, то спочатку буде багато різних. Там щось там, n поділити на логарифм n. Ось. Потім воно виходить на поріг насиченості і починає повторюватись значно частіше. І тому різні значення будуть з'являтися все рідше, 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 рідше. Ось. І щоб вони виникли усі, то треба там, ну, вибірку значно більшого розміру. А якщо ми самі будемо встановлювати ці ікси, ну, то обійдемось отакою кількістю. Ось. Так, і... Ще дві переваги цього методу. Якщо в нас є кореляція з нульовою апроксимацією, то взагалі кажучи, вона не буде залежати від значення ключа. Тобто вона буде з нульовою апроксимацією за довільного значення ключа. Тому нам не потрібно оцю теорію Ніберг про лінійні оболонки тут застосовувати і вводити якісь усередині оцінки. Більш того, ну, в класичному лінійному криптоаналізі також це можна, але, ну, тут при розшифруванні нам потрібні не всі біти XR-ними з першого, а тільки ті, які входять в цю апроксимацію. Ну, відповідно, можна собі трошки покращити життя, розшифровуючи на весь блок, а лише його частину. А для деяких шифрів це дає суттєву перевагу у швидкості. Ось. Недоліки, ну, ми їх проговорили. Це велика складність. Відповідно, такі атаки
будуть мати певний сенс, практичний чи теоретичний, тоді, коли довжина ключа перевищує довжину блоку. Тому що то складність не буде залежати від кількості можливих ключів. Хоча буде насправді. Ну, ми будемо впиратись в це. Ось. І ну, от, ті роботи, що є, це так, ну, по-перше, знов таки, це у нас хто? Богдан Ферюмин. Ну, знов таки, вони перші, а потім жіноча збірна також підключилася і побудували там багато всього. Показали тісні зв'язки між всіми цими методами криптоаналізу. Для тих шифрів, що вони розглядали, там, зокрема, для АЕС, там 256, наприклад, там ключ 256 бітів, довжина блоку 128 бітів, раундовий ключ 128 бітів. Якщо знаходити раундовий ключ, то ви знаходите весь ключ шифрування. Відповідно, складність атаки зводиться до пошуку одного раундового ключа, і це менше, аніж до 256, виявляється. Так? Ось. Ну і там для якихось інших. Знов таки, як і у випадку аналізу неможливих диференціалів, воно дуже добре працює для гарно структурованих шифрів. Тобто для словоорієнтованих СП-мереж, для узагальнених схем Фестеля. І отам методи, що були розроблені для пошуку неможливих диференціалів, ми їх десь перелічували, так, УІТ-метод, методування, вони будуть працювати і тут. Знов таки, через те, що коли він шифр марковський, то диференціали та лінійні апроксимації, вони фактично описуються одним тим самим набором формул, лише із заміною позначень. Ось. Тому наразі ось останні результати з Zero Correlation. Вони пов'язані саме з гарно структурованими шифрами. Ну і там десь для деяких шифрів це найкращі атаки, які існують наразі. Через те, що у нас ну, використовуються базові параметри інші, тобто не диференціальні ймовірності, а лінійні апроксимації, то там ну, за однакової схеми пошуку цих неможливих диференціалів слеш неможливих лінійних апроксимацій, і різні результати. Саме через те, що база, початкові значення там будуть різні. Ось. Да? Нагрузив. Ще трошки. Так. Далі. Загальний лінійний криптоаналіз. Насправді під цим терміном може ховатись один з щонайменше трьох можливих методів. Звичайно, лінійний криптоаналіз розглядає апроксимацію ось такого виду. Ну, я буду так позначати, щоб було видно. Тобто скалярний добуток відходу, скалярний добуток від виходу. І як вони поєднані між собою. Умні люди сказали, а навіщо розглядати лише скалярний добуток? Бо фактично в оцінкових теоремах, там де в нас фігурує певна складність, там нам не було потрібна лінійність цих перетворень. Там нам було потрібно лише, щоб це перетворення було збалансоване. І так з'являється метод сум на вході та виході. Ми розглядаємо апроксимацію виду. А, вибачте.
ось такого. Лямбда і мю — це просто збалансовані певні булові функції. І знов таки, ця апроксимація, ну якщо вона, ну, вони збалансовані, да? Кожна з них має кореляцію, яка дорівнює нулю. Але якщо ми будемо порівнювати їх значення між собою, то може стати, що воно не є незалежним, і там кореляція буде не нульовою. І питання зводиться до того, як просто підібрати ось ці функції апроксимації, так, ці лямбда і мю. Далі. Подивилися на це все і сказали, а чого ми себе обмежуємо лише двомірною булавою функцією? І чого ми себе обмежуємо лише операцією XOR? Так? Так з'являється концепція узагальненого лінійного криптоаналізу. Ми розглядаємо певну облову групу на наших орбітових векторах. І апроксимацію виду ось такого, де лямбда і мю — це вже не одновимірні, це багатовимірні функції. Вже змінюється статистична гіпотеза, яку треба розглядати. Ну, тут фактично ми зводились до розподілу Бернуля. Тут розподіл буде вже суттєво інший. Ось. Але можна побудувати. Ці схеми, вони були побудовані. Це от, це все. Це, робота Харпса і Мессі, і там ще певна кількість авторів. Ось. Вони певним чином це все розглянули, показали, що там для деяких шифрів можна більш ефективно будувати такі розпізнавачі від таких розпізнавачів. Ось. Але, ні, поки що, не але. Потім з'явилось ще одне узагальнення цього всього. Ну дивіться, що таке збалансована багатовимірна функція? У вас є певна кількість вихідних значень, є певна кількість вхідних значень. Якщо вона збалансована, то кожне вихідне значення одержується з однакової кількості вхідних. Тобто множина вхідних значень просто розбивається на певні множини однакового розміру. Кожна з цих підмножин прив'язана до конкретного вихідного значення. Так? Відповідно, в цьому розбиттєвому криптоаналізі, вибачте, так? Ну, в англійській мові значно простіше можна терміни конструювати, вона до цього придатна. В наших мовах, російській, українській, конструювати нові терміни дуже складно, але якщо вони вже сконструйовані, тобі одразу обростає слабоформами у великій кількості. Ось. Так, в цьому розбиттєвому криптоаналізі ми просто відмовляємось від пошуку цих лямбда і мю. Ми кажемо, що в нас, якщо в нас там X, Y, давайте так. Михайло Миколаєвич позначає. Тобто це множини входу та виходу, так? Загальний випадок. Ми кажемо, що в нас X розбивається на певні множини, Y розбивається на певні множини. Yeah.
потужності всіх цих дружин, вони є рівними між собою. І статистика, яка розглядається, це нерівна ймовірність. Ось такої події. Тепер X дав X. Тобто, якщо ви візьмете X з однієї частини входу, то вихід попаде в іншу частину входу. В ідеальному шифрі це буде рівноімовірно розподіл. Якщо на шифрі є випадкова перестановка. Але оскільки ми працюємо з неідеальними шифрами, може стати, що це буде не рівноімовірна подія, відповідно, це статистика, за яку можна зачепитись, і знов таки будувати статистичні атаки. Ням. Ось, значить, це вже роботи. Ну, ось оце все це послідовне узагальнення, уточнення, підсилення тих методів, що в нас є. Ось. Але Якобсен і Харпс вони показали, що для того, щоб довести стійкість до ось цих, без узагальнення, до звичайного лінійного криптоаналізу, до сум на вході та виході та до розбиттєвого криптоаналізу, треба так чи інакше аналізувати спектр Фур'є нашого перетворення. І відповідно оцінки стійкості будуть зводитись до одних і таких самих параметрів. Це фактично буде максимальний коефіцієнт Уолша чи максимальний коефіцієнт Фур'є. Тобто так само, якби ми захищались від лінійного криптоаналізу, якщо ми довели, що шифр є стійким до лінійного криптоаналізу, то звідси, не буду казати, що завжди, але з великою ймовірністю буде випливати стійкість до методу сум на вході та виході та до розбиттєвого криптоаналізу. З цим методом значно все складніше, тому що функції небуливі. І там починається не те, щоб жахіття, але ці прості формули для коефіцієнтів Фур'є, які ми малювали, що там мінус одиничка в степені і все. Так? Тут в загальному випадку це будуть корені відповідного степеня з одиницею цій групі, і там починається все, що завгодно. Робіт, які б показували формальну стійкість шифрів до узагальненого лінійного криптоаналізу, я не знаю. Тобто тут ця теорія не розвинена взагалі. Французи щось намагались зробити, там в них є низка робіт, що там фундаменту цього всього аналізу присвячені. Але там від цих робіт до такої завершеної теорії в диференціальному криптоаналізі, там ще дуже довго. Да. Так. Давайте тоді зробимо семантичну паузу.